О, де чашка? Консультації, як би так? Та не хочу. Палець болить. Палець, сука, болить. Ну що відчуваю? Ну правильно, хай просувають, потім наші території поміняємо на їхні. Ми будемо тут стояти, добивати до кінця їх, щоб вони далі не пройшли. Щоб вони не зайшли в Покровську, вони не зайдуть, ми їм не дамо. Так, уліво або право. Постріл! Маскуєм? Звичайно, засмучує. Виходить, ця війна тягнеться ще з 2014 року, не тільки оце з 22-го. І, звичайно, буде шкода, якщо прийдеться повністю, ну, умовно, здати Донецьку область. Це не один рік хлопці гинули за неї. Махнатка. Я зняв свою махнатку. Повіше. Да, щоб нашу роботу. Заряд, щоб ми далі били. Завчасні на гармати, щоб давали.